Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітання всім, хто разом з нами. Стартує телерадіопроєкт «Між нами». У студії для вас працюють Поліна Сніжина, Елла Філоненко. Долучайтеся до обговорення наших сьогоднішніх тем. Вітаємо, друзі. Сьогодні поговоримо про те, що таке гемофілія, а також дізнаємося про новий проєкт «Свої люди». 095-92-00-356, студійний вайбер. Пишіть свої коментарі, повідомлення, ми обов'язково все зачитаємо. А насамперед розпочнемо нашу програму з блоку новин. Через значне розповсюдження хвороби COVID-19 карантин може бути подовжений на невизначений час. А щоб мінімізувати соціальні контакти та зупинити механізм передачі вірусу від людини до людини, мешканців Запорізької області закликають провести травневі свята вдома. Згідно рішення Регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, керівникам території доручено вжити заходів щодо максимального обмеження відвідування культових будівель, інших місць богослужінь та релігійних зібрань, за можливості повністю перевести релігійні церемонії, обряди та процесії у дистанційний режим з використанням електронних засобів комунікації. На вулицях Мелітополя можуть з'явитися розумні камери. Про це повідомив мелітопольський міський голова Іван Фьодоров на своїй сторінці у Фейсбук. Розумні камери відеоспостереження допоможуть поліції та комунальним службам ефективніше працювати. За їх допомогою можна буде розпізнавати обличчя, відстежувати вандалів, автономери, шукати зниклих людей. Яка кількість камер та коли вони можуть з'явитись, міська влада поки не уточнює, проте встановити системи відео спостереження планують в рамках пілотного проєкту з однією з китайських компаній. Фахівцями Держпродспоживслужби були перевірені 26 постачальників шкільного харчування, 25 із них порушують санітарні, гігієнічні та інші вимоги. Окрім того, були виявлені 3 постачальники нелегали. Серед порушень найчастіше йшлося про обладнання, яке не забезпечує захист продуктів від бруду, недотримання чистоти, неефективні дезінфекційні заходи тощо. Усім порушникам надані приписи, також складено 18 протоколів за статтею 166 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Справи перебувають на розгляді у суді. Окрім того, було з'ясовано, що продукти в заклади загальної середньої освіти постачають 3 оператори ринку, потужності яких не зареєстровані в державному реєстрі. І це була остання новина на цей час. Продовжуємо програму. 17 квітня – Всесвітній день боротьби з гемофілією. Цей день запроваджено 1989 року Всесвітньою організацією охорони здоров'я та Всесвітньою федерацією гемофілії, аби привернути увагу світової громадськості до проблем, з якими стикаються хворі, та підвищити обізнаність про це захворювання. Отож, що необхідно знати про недугу та як її лікують, про це говоримо із нашим гостем. У нас в студії Борис Самура, завідувач гематологічного відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. І насамперед, коротко розкажіть, що це за захворювання, гемофілія, як воно проявляється? Гемофілія відноситься до орфанних спадкових захворювань, яке зустрічається досить рідко. Якщо взяти статистику за нашою областю, Запорізької області, серед дорослого населення це 79 пацієнтів на спадковій коагулопатії, до яких відносяться гемофілія А, гемофілія Б та хвороба Вільбранда. У світі на гемофілію страждають біля 400 тисяч пацієнтів. І ці пацієнти, вони потребують лікування, і є на теперішній час ефективні замісні препарати, які дозволяють попередити розвиток інвалідності у цих людей. А яка ситуація по Україні? Статистику по світу ви вже зазначили. Що скажемо по Україні і по області нашій, зокрема? У всіх областях без винятку є пацієнти на гемофілію, і Запорізька область стоїть, ну, в перших, мабуть, 5 областях. Чому така ситуація? З чим це пов'язано? Мені складно сказати. Велика кількість пацієнтів, наприклад, у Мелітопольському районі, так, і у Запоріжжі теж. Так, то це пов'язано з спадковістю. Всі люди всіх національностей хворіють на гемофілію, як А, так і Б. Декілька частіше хворіють на гемофілію С, то євреї ашкеназі. Ну, серед нашого населення практично немає пацієнтів на гемофілію С. Переважно то пацієнти на гемофілію А. А проблеми зі згортанням крові виявляються уже в дитинстві, чи вони можуть бути і набуті під час перенесення якихось там певних інфекційних захворювань? Це залежить від тяжкості гемофілії. Гемофілія тяжкого перебігу, вона виявляється переважно у дитинстві, навіть у немовлят може бути, ну, 1, 2, 3 роки народження.
Якщо гемофілія не тяжка, якщо рівень фактору знижений, але він знижений не критичний, і якщо пацієнт не було у нього екстракції зубів, не було якихось оперативних втручань, не було якихось травм, то виявлятися може і у дорослому віці, але переважно то у дитинстві. Які перші дзвіночки батьків мають насторожити, що у дитини може бути таке захворювання, якщо, звичайно, що в спадковості не передалося спадком, скажімо так? Це кровотечі, збільшення часу згортання. Після травми, після екстракції зубів чомусь незрозуміло довше згортається кров, ніж у здорових людей. Так, якщо ми знаємо, то досить швидко повинно згортатися. Якщо, то більше 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин буває таке, що більше години, то необхідно така дитина або людина потребує додаткового дообстеження. Необхідно звернутися до лікаря, і щонайменше необхідно зробити загальний аналіз крові, коагулограму, і після цього, якщо будуть виявлені якісь зміни, то необхідно більш глибоке дообстеження. У нас є запитання з Вайберу від Марини. А правда, що хворий на гемофілію може стекти кров'ю від найменшої подряпини? Від найменшої подряпини, мабуть, ні. Які ризики у цих пацієнтів, то кровотечі можуть бути життєво небезпечні. Кровотечі в тому числі, але то необхідно, щоб була пошкоджена якась велика судина. Життєво небезпечними є внутрішні кровотечі, кровотечі у черевну порожнину, у плевральну порожнину, після якихось травм, якщо у пацієнта був якийсь епізод і пацієнту не проведено якесь специфічне лікування, то пацієнт може загинути від кровотечі. Так. Великі ризики для цих пацієнтів, крім самих кровотеч, безпосередньо після кровотечі, то ризики кровотеч у суглоби, у великі суглоби, переважно то колінні суглоби, локтяві суглоби, після кровотеч у ці порожнини. Через деякий час, якщо такі кровотечі повторюються, то виникають гемартрози і анкілози суглобів, що є причиною інвалідності цих людей. То виходить, що вилікуватися повністю неможливо від цього захворювання? На жаль. І доводиться змиритися, скажімо так, тим людям, які хворіють, з тим, що вони протягом цього життя мають приймати там якісь ліки, проходити обстеження. Так, це генетичне захворювання, і проблема є з мутацією генів, переважно стосується екс-хромосоми. І повністю здорової людини не буде. Але є сучасні препарати замісної терапії, які повністю дозволяють попередити розвиток кровотеч. І людина може вести повноцінне життя, може займатися спортом, може вести активний стиль життя і нічим не відрізнятися від інших людей. Лікування такі хворі проходять за власний кошт, чи все ж таки існують якісь державні програми підтримки і фінансування? У всьому світі держави підтримують таких пацієнтів в більшому або меншому ступені. В Україні, якщо брати десь 10 років тому, то ми отримували препарати для лікування таких пацієнтів, але то були препарати тільки для невідкладної допомоги. І вони були в недостатній кількості. Велика частина пацієнтів лікувалася, крім факторів згортання крові, ще й препаратами крові, то кріопрецепітат або плазма свіжа заморожена. Зараз протягом останніх декількох років практично повністю забезпечується невідкладна допомога для цих пацієнтів в Україні. Впроваджується активно профілактичне лікування. У дитинстві декілька раніше почали, і вже більшість дитин на гемофілію, хворих на гемофілію, вони отримують профілактичне лікування. Що стосується дорослих, зараз це в процесі. І зараз кожним роком ми отримуємося більше і більше факторів для того, щоб лікувати цих пацієнтів. Профілактичне лікування ви зазначили, отримують діти. Що воно в себе включає? Що значить профілактичне? Крім лікування безпосередньо після кровотечі або під час кровотечі, проводиться профілактичне лікування для запобігання нових кровотеч. Тобто
кожен тиждень, один раз на тиждень, два рази на тиждень, в залежності від тяжкості гемофілії, вводиться фактор згортання крові. При досягненні нормального рівня фактору у крові, коагуляційна система цієї людини працює як у звичайної здорової людини. До речі, як діяти, якщо у людини почалася кровотеча? Якщо ми говоримо про пацієнта на гемофілію, то найкращий варіант – то мати фактор згортання крові. Це специфічний препарат. Я для гемофілії А – то фактор згортання 8, для гемофілії Б – то 9 фактор. Він має бути при людині постійно? Він має бути або то ідеальний варіант, мабуть. Він має бути у лікарнях, він повинен бути доступний і пацієнтам необхідно вводити такі препарати. Ну, а якщо трапився такий випадок на вулиці, чим можуть допомогти оточуючі? Яка перша домедична допомога? Перша допомога, то необхідно пацієнта транспортувати у лікарню. Більше нічого не робити, абсолютно. Ну, не стече він кров'ю. Ці способи звичайної зупинки кровотечі, вони абсолютно повинні застосовуватися як для пацієнта без гемофілії. Необхідно накладати якісь бандажі, робити специфічні маніпуляції для того, щоб зупинити кровотечу. Можливо, хірургічне втручання, але паралельно з цим бажано мати фактор згортання крові. Якщо їх немає, лікарі знають, то застосовується криопрецепітат. Якщо немає криопрецепітату, то застосовується плазма свіжозаморожена. Ці препарати, вони є у всіх лікарнях. У нас ще є повідомлення з Вайберу від Галини. Якщо в родині не було жодного випадку захворювання на гемофілію, то вже і не буде? На жаль, ні. Є пацієнти, у яких неможливо прослідити цю хворобу серед родичів. Тобто бувають спадкові спонтанні мутації, що приводять к цьому захворюванню. Якісь, скажіть, люди якої вікової категорії в зоні ризику, і чи має це захворювання стати, наприклад, чоловіки більше хворіють чи жінки? Хворіють всі пацієнти, якщо гемофілія вже діагностована, то пацієнт має цей діагноз на все життя. А виявлення більше серед дітей. Що стосується статі, то переважно то чоловіки. Це стосується гемофілії А і гемофілії Б, тому що саме захворювання, воно пов'язане з мутацією у X-хромосомі. Хворі на гемофілію С, вони можуть бути як чоловіками, так і жінками, але це саме рідке захворювання серед всіх гемофілій. Є таке питання з Вайберу, Сергій цікавиться, чув, що є розробка лікування гемофілії за допомогою редагування геному і класичної генної терапії, і в майбутньому захворювання стане виліковним. Прокоментуєте? Можливо, так. Є такі версії, така інформація? Є такі розробки, є навіть клінічні дослідження, які йдуть в цьому напрямку, але в рутинній практиці у всьому світі ще ці опції вони недоступні. Ми чекаємо на це. Ну і на сам кінець нашої розмови, розкажіть, будь ласка, на чому базується діагностика хвороби? Що треба робити в першу чергу? В першу чергу, якщо у пацієнта скарги на підвищену кровотечивість, якщо довго зупиняється кровотеча після травми, після екстракції зубу, необхідно скерувати пацієнта до лікаря. Лікар повинен призначити загальний аналіз крові, подивитися на кількість тромбоцитів і також зробити коагулограму. Специфічні тести, які дозволяють зрозуміти ступінь активності згортуючої системи крові. Якщо виявляють ці зміни, то необхідно робити специфічні аналізи на рівень фактору 8-го, рівень фактору 9-го для цих пацієнтів. Ну, на цьому будемо ставити крапку у першому блокі програми «Між нами». З нами був Борис Самура, завідувач гематологічного відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Дякуємо, що завітали до нашої студії. На цьому ми не прощаємося. Програма «Між нами» триває. Зустрінемось вже за мить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Отже, друзі, ми повернулися. Нагадаю, ви дивитеся телерадіопроєкт «Між нами». У студії для вас працюють Поліна Сніжина і Олег Філоненко. 095-92-20-356, студійний вайбер. Пишіть свої коментарі. Як і обіцяли, у другій частині програми поговоримо про проєкт «Свої люди», ну а поки що новини. У під'їздах запорізьких багатоповерхівок тривають роботи з дезінфекції. Щоб убезпечити жителів від поширення вірусних інфекцій, комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» продовжує дезінфекцію під'їздів житлових будинків. Зокрема, одна з бригад підприємства працювала у Вознесенівському районі міста. У кожному під'їзді дезінфікували вхідні двері, ручки, перила і поштові скриньки, а в 9-поверхових будинках ще й ліфти. Також ретельно обробляють сходи і підлогу, дезінфікуючи розчин, нетоксичний і не становить загрози для здоров'я людей та тварин. В цілому у Вознесенівському районі в дезінфекції під'їздів задіяні 80 працівників. Вони дезінфікують під'їзди щоденно, крім вихідних. Також у зв'язку з епідемічною небезпекою всі служби міста працюють у посиленому режимі. Запоріжців запрошують взяти участь у конкурсі «Екоквіз». Чисте повітря для України. Приз – інноваційна станція моніторингу. Це найсучасніша громадська станція, яку можна встановити за вікном і дізнатися про рівень забруднення повітря в режимі реального часу, передаючи інформацію кожному громадянину України за допомогою інтерактивної карти на веб-сайті «Чисте повітря для України». Проєкт заснований 2018 року та має на меті об'єднати громадян та громадські ініціативи промислових міст, що постраждали внаслідок забруднення повітря, та сприяти посиленню громадських кампаній. Перший переможець буде визначений 29 квітня. В Запоріжжі онкохворі пацієнти зможуть скористатися послугою безкоштовного таксі. Така послуга вже діє у Києві та Львові. Послуга буде надаватися з адреси онкохворої людини і до державного онкодиспансеру та у зворотньому напрямку. Викликати таксі може як сам пацієнт або його родич. Таксі неможливо викликати на адресу приватних клінік та у будь-які інші місця, окрім як з дому до онкодиспансеру та з диспансеру додому. Триває програма «Між нами». У Запоріжжі презентували проєкт «Свої люди», що реалізується громадською організацією «Свої» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Більш докладно про нього нам розповість голова громадської організації «Спільнота волонтерів, об'єднаних ідеєю», менеджер проєкту «Свої люди» Ілля Бовсуновський. Вітаємо в нашій студії. Доброго дня. Отож, що це за проєкт, яка його основна мета? Цей проєкт покликаний підтримати розвиток волонтерської спільноти в Запоріжжі та в Запорізькій області, зокрема в цільових містах, це також Бердянську та Мелітополі. Ми переслідуємо такі три цілі в рамках цього проєкту. Перше – це підтримати розвиток, сталий розвиток волонтерської спільноти. Друге – надати волонтерам всі необхідні знання, навички та інструменти для впровадження своєї діяльності. І третє – це налагодити та зміцнити діалог між представниками владою, бізнесом та громадськими організаціями, які залучають волонтерів, та самими волонтерами. Чого саме зараз виникла необхідність створити цей проєкт? Через вже такий довготривалу коронакризу, яка і та обмеження, які є наразі, зменшилась кількість організацій, які залучають волонтерів, також самих волонтерських ініціатив і акцій. Тому наразі є така необхідність підтримати ось ту спільноту, яка вже сформувалась і наразі знаходиться в такому замороженні під час ось всіх заборон, карантинних обмежень, і підтримати якраз цю спільноту в цей складний час, аби потім, коли ці вже обмеження будуть зняті, ці ініціативи впроваджували свою діяльність більш активніше. То виходить, що через карантин волонтерський рух, скажімо так, пішов дещо на спад? Так, за статистикою, за 2019 рік в нас волонтерило 18% населення, а в 2020-му вже 8%, половина зменшилась. Проєкт реалізується, буде реалізовуватися протягом квітня-липня, так? Проєкт буде з квітня по август, серпень. Так. Як саме в умовах карантину? Наразі ми адаптувались до онлайну. В нас буде проходити інтенсив з волонтерського менеджменту. Це 5-денний онлайн-інтенсив. Ми запросили спікерів з різних куточків України. В нас буде онлайн-трансляція, будуть домашні завдання, буде закритий конкурс для учасників цього тренінгу, інтенсиву задля реалізації їх вже ініціатив. Тому поки наразі працюємо онлайн, будемо сподіватися на вже перехід хоча б в помаранчеву або жовту зону. Онлайн-інтенсив. Що там розповідатимуть, хто долучатиметься, хто викладатиме, скажімо так? Учасники, в нас буде 30 учасників, 14 з міста Запоріжжя, 8 з Мелітополя та 8 з Бердянська. Наша цільова аудиторія – це молодь віком від 17-18 років до 21. Тобто ми орієнтуємось на перший та третій курси. Ми будемо їх навчати проєктному менеджменту, координації, волонтерському менеджменту,
менеджменту, координації волонтерів, залучення ресурсів, також командотворенню, комунікаціям та кризовим комунікаціям і законодавчій базі про закон України про волонтерську діяльність. Учасники курсів, вони теж можуть подавати, наприклад, якісь побажання, чого б хотілося, що б хотіли, щоб їх навчили, і про що ще хотілося б поговорити. Чи вже просто сформована певна програма? Програма сформована, але в нас є фахівці-фасилітатори. В перший день ми 100% за традицією будемо збирати очікування учасників і будемо дивитись на те, що на їх запит вже в процесі навчання. Чи можна ще подати заявку на участь, або вже відібрали 30 учасників? Ще не відібрали, можна подати заявку на, в наших соціальних мережах, це канал у Телеграмі свої, також це Фейсбук-сторінка офіційна та сторінка у мережі Інстаграм. Ви сказали, що ще для учасників будуть проводити закритий конкурс, у чому його суть, розкажіть. Ми будемо навчати 30 учасників якраз проєктного менеджменту і будемо формувати з їх ідей соціально-корисних проєктів, будемо формувати проєктну заявку. Учасники по завершенню 26 квітня тренінгу будуть подавати в Google-анкетах свої ідеї, проєктну заявку на фінансування своїх ідей. І ми відберемо 6 найкращих, вдвох по 2 гранти в цільовому місті. Тобто 2 на Запоріжжя, 2 на Мелітополь та 2 на Бердянці. На які теми можна писати, нагадайте? В нас тематика подолання сучасних викликів суспільства. Про що тут можна говорити, про що табу? Наприклад, в Запоріжжі є кейс такого проєкту, це соціальна доставка в Запоріжжі та Мелітополі, коли волонтери на велосипедах доставляли продукти для людей з вадами пересування, яким важко пересуватись по вулицях. І є наразі діючий проєкт Української волонтерської служби, це «Мій телефонний друг». Так як люди на довготривалий час залишились вдома, чого, мабуть, ніколи не було за тому що не було таких обмежень, людям психологічно складно знаходитись в чотирьох стінах. І був такий проєкт, коли волонтери обирають собі телефонного друга і зідзвонюються, спілкуються один з одним, що є таким емоційним і психологічним розвантаженням. Найкращі теми отримають мікрогранти. Ви зазначили, хто обиратиме, хто серед цих членів журі? На що, зокрема, будуть звертати увагу насамперед? Це буде комісія зі складу проєктної команди та ще, можливо, представників USAID, агентства з міжнародного розвитку USAID. Головні ідеї – це критерії, довготривалість результатів, актуальність теми зараз і те, щоб підпадали під критерій сучасних викликів суспільства. Коли ці ідеї вже мають бути реалізованими? Не лише написані на папері, а вже мають бути у житті? Ми орієнтуємось на початок десь середина травня місяця і до кінця липня. Запитання з Вайберу маємо від Аліни. З якого віку можна починати волонтерити і з чого почати? Ніколи не пізно, але за законодавством України до 14 років людина не є волонтером. З 14 до 16 необхідний дозвіл від батьків, далі вже можна самостійно. От на початку нашої програми ви зазначили, що зараз волонтерський рух дещо, такому, скажімо, занепадає. А як мотивувати молодь до цього зараз можна? Які такі шляхи ви бачите вирішення цієї, скажімо, проблеми? Наразі в онлайні вже цих інструментів використано, не перевикористано. Я вважаю, що практичні ваші які інструменти? В нас є такий інструмент, який він і є ноу-хау в сфері волонтерства. Це коли відбувається акція для волонтерів. Волонтери реєструються на цю акцію, працюють, роблять цю соціально-корисну справу, а потім для цих волонтерів, які були на цій акції, робиться окрема подія з врученням сертифікатів, з подяками до волонтерів. І ми це культурно-розважальна програма зазвичай, і ми розважаємось, тому люди отримують не тільки попрацювали таке емоційне задоволення, але фізичне виснаження, а також і емоційне задоволення, і фізичне також підживлення. Отже, друзі, волонтерити ніколи не пізно. Долучайтеся до цього. На цьому наголошував наш сьогоднішній гість. Голова громадської організації «Спільнота волонтерів об'єднаних ідеєю», менеджер проєкту «Свої люди» Ілля Бовсуновський. Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Я хочу нагадати, що це був телерадіопроєкт «Між нами». З вами були разом Поліна Сніжина і Елла Філоненко. Дивіться і слухайте нас на Суспільному Запоріжжя 095-92-00-356. Пишіть свої коментарі, ми обов'язково будемо їх читати. А на сьогодні це все. На все добре, будьте здорові. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».